Вибухів пролунало цієї ночі у Києві. Як повідомили міські адміністрації, у столиці працювали сили протиповітряної оборони. Підвищена небезпека атаки з повітря була на Київщині. Про таке попереджали в обласній військовій адміністрації. Там теж сили нашої ППО працювали по ворожих цілях. Докладніше про те, як минула ніч на Київщині, розпитаємо начальника чергової зміни ДСНС полковника Вадима Тищенка. Він з нами наживо. Пане Вадиме, доброго ранку. Будь ласка, розкажіть деталі атаки рашистів і як минула ніч на Київщині. Доброго ранку. Вкотре ворог не заспокоїться. Була знову проведена масована атака. Саме головне, дякувати Богу і нашим ЗСУ, це те, що довелося уникнути жертв постраждалих. Взагалі по Україні, по Київщині і по столиці у нас жертв постраждалих серед цивільного населення немає. По столиці у нас негативних наслідків внаслідок нічного обстрілу не було. Було у нас тільки по Київській області, це в основному Бучанський, Вижгородський район, але це локальні осередки загорянь від падіння уламків збитих цілей, без жертв постраждалих, ще раз повторюю. Там у нас було тільки приватний сектор, два виїзди, і в основному це лісова підстилка, тривяний настил. Було понад 10 виїздів, більше, ніж 40 одиниць, раніше 10 одиниць техніки і 40 чоловік особового складу задіювалося. Дякувати Богу, все нормально. На даний момент всі локації пожеж і осередків локалізовані, половина з них ліквідованих. По Україні загалом не було якихось серйозних наслідків, але ДСНС вкотре наголошує бути до наших громадян уважними до повітряних тривог і не нехтуватими заходами безпеки. При можливості переходити в укриття, щоб убезпечити себе від негативних наслідків будь-якого напрямку. Пане Вадиме, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу і вашої служби роботу. Я нагадаю, що подробиці нічної атаки на столицю, про подробиці ми розпитали начальника чергової зміни ДСНС полковника Вадима Тищенка. Дякую вам.